Студент-медик Олександр Помилой – один із тих, хто прийшов на зустріч з лідером гурту «Антитіла» Тарасом Тополею. Хлопець активно займається волонтерською діяльністю. Про проєкт «Юрепорт» знає давно, адже сам є юрепортером в нашому місті. Знав, що сьогодні приїдуть саме ці люди. Ці люди неймовірно мотивуючі, круті. І хочеться ось цього спілкування з ними, хочеться більше все-таки дізнатись про те, що відбулося за останній рік з даним проєктом і з молодіжною політикою. Під час зустрічі Тарас Тополя розповів про проєкт «Юрепорт», який впроваджується в Україні дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ». Нещодавно артист став молодіжним послом цього фонду. Я приїхав більше не як музикант гурту «Антитіла», а як амбасадор проєкту «Юрепорт», проєкту від ЮНІСЕФ, підрозділу Організації Об'єднаних Націй. Як посол, молодіжний посол ЮНІСЕФ в Україні, я приїхав представляти і долучати до проєкту «Юрепорт» молодь, розповідати і мотивувати ставати активними учасниками цього проєкту. В рамках проєкту «Юрепорт» відбуваються короткі опитування через різні мобільні додатки, які дозволяють дізнатися думку молоді щодо важливих суспільних питань. Це дієвий, максимально наближений до молоді механізм, завдяки якому державні органи і будь-які органи, які бажають замовити опитування, можуть дізнатися думку молоді. Поспілкувавшись з артистом, волонтер Олександр Помилой ділиться враженнями. Дякую Тарасу за те, що він зустрічається з нами, зустрічається з молоді. Ми щасливі, що побули сьогодні тут, ми щасливі, що побачили з ним. І я думаю, що сьогоднішні учасники, вони все-таки включать в собі такий ричажок і почнуть змінювати нашу країну. Ірина Щербак, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».